У Покровську розроблено програму «Доброзичлива медицина». Розрахована вона на 3 роки, а загальна вартість складає понад 101 мільйон гривень. В її рамках у 2022-му заплановано витрати на оновлення медичних закладів на 33 мільйони гривень. Капітальний ремонт 2-го поверху неврологічного відділення Покровської клінічної ЛІЛ. Капітальний ремонт приміщення 1-го поверху відділення анестезіології та інтенсивної терапії КЛІЛ. Капітальний ремонт частини приміщень 2-го поверху акушерського гінекологічного корпусу Покровська клінічна ЛІЛ. Капітальний ремонт 1-го поверху головного корпусу та кабінет МРТ. Ще одна комплексна програма, яку запропонують ухвалити депутатам з розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою. Вона теж розрахована на 3 роки. Програма передбачає заходи за наступними напрямками. Житлове господарство, такі заходи, як заміна ліфтів, капремонти квартир, покрівель. Також напрямок теплового господарства передбачається, напрямок водопровідно-каналізаційного господарства, благоустрою. Загальний обсяг фінансування програми передбачається на рівні 548 мільйонів 538 тисяч гривень. А щоб менше витрачати кошти з бюджету на утримання комунальних підприємств, пропонується реорганізувати центр єдиного замовника. Пропонується реорганізувати юридичну особу комунальне підприємство «Покровський центр єдиного замовника» Донецької області шляхом приєднання до комунального підприємства «Багатолозеве комунальне підприємство». І вдруге, на розгляд депутатів буде запропоновано проєкт рішення про створення комунального підприємства «Покровськагро». З метою розвитку сільського господарства, вирощування сільськогосподарських культур, створення нових робочих місць, одержання прибутку шляхом проведення господарської діяльності для задоволення інтересів громади, а також ефективного використання комунального майна, керуючи статтею 78 Господарського кодексу України, пропонуємо прийняти проєкт рішення про створення підприємства «Покровськагро» Покровської міської ради. Депутатам розповіли, що Покров стане першопрохідцем серед громад Донецької області зі створення подібного підприємства, тоді як в інших ОТГ вони успішно працюють. Чергове сесійне засідання Покровської міської ради відбудеться у середу, 15 грудня, о 10:00 ранку.